Зоряні війни підклали свиню голодним іграм. Сценічне весілля Мадонни ледь не закінчилось трагічно. Ідріс Ельба пішов з сім'ї через супермодель. А Адель закидають серйозні обвинувачення. Сьогодні, як бачимо, зіркам є чим з нами поділитись, тож давайте починати. Я Андрій Чорновол, мої вітання. Творці другорядної краси – ризиковані люди. Вони вирішили вступити в бій за прихильність глядачів із восьмими зоряними війнами. Прем'єра обох картин відбудеться одночасно. Усвідомлюючи, що конкурент дуже серйозний, вони вирішили зробити ставку на зірковий склад. Уілл Сміт, Едвард Нортон, Кіра Найтлі, Хелен Міррен, Майкл Пенья. І сьогодні стало відоме ім'я іще однієї так званої голівудської важкої артилерії, яка має забезпечити успіх картин. Зараз дізнаєтесь, про кого мова. Складається враження, що у Кейт Вінслет з'явився двійник або навіть декілька. Останнім часом їй вдається бути всюди та одночасно, і на червоній доріжці покрасуватись, і на знімальних локаціях попрацювати, і інтерв'ю дати, ще й у фотосесії знятись. Тільки подивіться на фільмографію 40-річної актриси. Минулого року вона представила декілька блокбастерів. Серед них продовження «Дивергента» і картина «Стів Джобс» із Майклом Фасбендером у головній ролі. І, до речі, за участю у байопіку про легендарного підприємця, Вінслет може поповнити свою вражаючу колекцію нагород «Оскаром». Одна статуетка у Кейт уже є. Її визнали кращою актрисою за роль у стрічці «Читач» 2008 року виходу. А цього разу зірка потрапила у номінацію «Краща актриса другого плану». Чи дістанеться їй перемога у цій категорії, дізнаємось зовсім скоро. 88-ма церемонія вручення премій Американської кіноакадемії відбудеться 28 лютого. Тоді ж ми також дізнаємось, чи отримає давній друг і колега Кейт Леонардо Ді Капріо свій перший в житті Оскар. Ну а поки що Вінслет колесить світом у рамках промо-кампанії нового фільму за її участю «Три дев'ятки». За сюжетом, російська мафія шантажує корумпованих поліцейських із метою наживи. Їм необхідно провернути надзвичайно складне пограбування. Копам приходить у голову план. І хоча він здається нездійсненним, у них немає вибору. Одна частина команди повинна спланувати вбивство поліцейського новачка. І поки стражі порядку з'їдуться до них на екстрений виклик 999, друга частина займеться пограбуванням. Світова прем'єра фільму відбудеться наприкінці цього місяця, а потім Кейт може одразу ж відправитись на знімальний майданчик іншого проєкту. Її кличуть зіграти в картині «Другорядна краса». Якого саме персонажа пропонують втілити актрисі, поки невідомо. Але надійшла інформація, що вона попередньо підтвердила свою участь у фільмі. Лишилось тільки підписати контракт і можна приступати до роботи.